Нескінченне суд на Черкащині вже п'ятий рік не можуть поставити крапку у справі про вбивство журналіста Василя Сергієнка. Його жорстоко закутували у квітні 2014 року. Поліція затримала ймовірних виконавців та організатора злочину. Що гальмує процес, знає Станіслав Кугарчук. Автозаки, безліч поліції та активісти. Така картина для Городищенського районного суду за останні півроку стала звичною. Саме стільки колегія суддів слухає справу про вбивство героя України Василя Сергієнка. Це вже шоста колегія від початку судового слідства. Звичайно, що мене обурює це затягування справи. Це затягування справи грає на руку людям, які вбили мого чоловіка. І це щось не можу зробити. І це засідання не минулося без затягування. Призначене на 10-ту ранку, воно починається в полудень. Процесуальний прокурор вимагає відводу колегії. Сторона обвинувачення вважає суддів заангажованими. Під домашній арест вони відпустили навіть обвинуваченого в організації злочину. Потім Кропивницькій прокуратурі вдалося домогтися, щоб його знову взяли під варту. У відповідності до ухвали Кропивницького апеляційного суду вказано, що безпосередньо ніякі ризики не змінилися, ніяких нових обставин не було встановлено, тому підставу про обрання йому саме домашнього арешту колегія суду Кропивницького не вбачає. Із шести затриманих фігурантів справи в СІЗО перебувають лише двоє. Щойно зайшовши до зали суду, обвинувачені передусім обіймаються і діляться новинами. А це кадри літа 2017 року. Тоді Горбенко, обвинувачений у викраденні журналіста, перебував у СІЗО і в подробицях розповідав слідчим, як викрадали Сергієнка з будинку у Корсунь-Шевченківському і кому передавали для катувань і вбивства. Ось в цьому автомобілі стояли якісь люди? Да. Скільки їх тут? Двоє. А хто іменно? Воронков. Як зовут? Вова. Володимир. І возле Воронкова хто-то? Коля. Та попри зізнання, на слідчому експерименті захист і досі наполягає, що всі обвинувачені до затримання навіть не були знайомі між собою. Вони познайомилися тільки під час досудового слідства по даному кримінальному провадженню. Є підтвердження цього. Ми будемо досліджувати під час судового розгляду. Щоправда, до розгляду справи, по суті, Городищенський суд ніяк не дійде. Сьогодні не змогли забезпечити етапування обвинуваченого в організації злочину Вадима Мельника зі столичного СІЗО. Аби встановити з ним відеозв'язок, колегія робить перерву на 4 години. Друзі загиблого журналіста таким поворотом обурені. За будь-якої першої нагоди у нас всі судді брали відвід і до побачення, а ці вчепилися зубами. Ми це прямо гарно бачимо, наблюдаємо за цим. Та навіть через 4 години якісний зв'язок зі столичним СІЗО в Городищі встановити не змогли. І засідання в черговий раз перенесли. Завтра слухання мають продовжитись. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область.